Доброго дня, шановні друзі. В цьому 2020 році виповниться 30 років, така річниця, як 16 липня 1990 року Українська Верховна Рада першого скликання прийняла декларацію про державний суверенітет України. Це було, коли ще існував Радянський Союз, але він розпадався, і вже багато колишніх радянських республік оголошували про свій суверенітет, про свою незалежність. Перша була, якщо я не помиляюсь, Литва, потім інші балтійські країни, ну і так далі. Молдова, Грузія, інші країни, потім Росія оголосила, здається, 12 червня 90-го року прийняли декларацію про державний суверенітет Російської Федерації. Ну і відповідно депутати першого скликання Верховної Ради України 16 липня прийняли цей документ. І якщо хтось пам'ятає, ще до акту про державний суверенітет, проголошення державного суверенітету до акту про державний суверенітет України 24 серпня 91-го року, якраз за місяць до цього, був перший і останній вихідний день 16 липня 91-го року. Так от, 16 липня 90-го року я був біля Верховної Ради, в мене є фотографія така, історична, можна сказати, де моє обличчя 20-річне туди потрапило. На першому плані стоять 10 народних депутатів, які в радянські часи сиділи у в'язницях радянських за свої політичні погляди, за бажання, щоб Україна стала незалежною. Серед цих 10 народних депутатів, політв'язнів, ще радянських політв'язнів, дисидентів, які боролися за незалежність України, були такі, як Левко Лук'яненко, Тарас Чорновіл, брати Горині, Богдана Михайла, Ірина Калинець, Шевченко, Алтунян, Степан Хмара, Табурянський. Можливо, когось я зараз ходу не пригадую. Я обов'язково цю фотографію розміщу в себе на соціальних каналах, в Фейсбуці розміщу обов'язково, тому що 30 років пройшло, ми тоді були дуже молоді. Багато про що мріяли, думали, що все попереду. Зараз іноді здається, що все позаду. Я сподіваюся, що все попереду, тому що життя продовжується, у нас є діти, у нас є якісь мрії. Я думаю, що це ще не вечір, тому що все ж таки Україна існує. Вже в цьому році ми будемо святкувати 29-ту річницю незалежності України. Іноді кажуть, і що це дало, оскільки економічні досягнення, ну, хтось каже, так собі, населення України зменшилось. Ну, і багато, ви розумієте, що ми чемпіони по знаходженню негативу. Ну, можливо, в цьому є, звичайно, якийсь сенс, але мені здається, що все-таки мрії і дійсність – це не одне те саме. Якщо ми мріяли про квітучу, розквітаючу Україну, яка буде і по рівню життя, і по рівню розвитку демократії, на рівні найкращих західних країн, там Швейцарії, там Німеччини, Франції, Данії, Норвегії і так далі, то реальність трошки інша. Тому що для того, щоб мати Німеччину, Швейцарію, там Швецію або Англію, треба бути англійцями, німцями, швейцарцями, шведами. Ми українці. Ми вже робимо те, що вміємо робити. Хоча я хочу сказати, що не дивлячись на те, що ми знаходимо негатив, ми якимось чином розказуємо, як нам важко, які в нас негаразди, які в нас і влада погана в нас, і взагалі нам не вистачає коштів для існування. Багато різноманітних в нас таких моментів, які не подобаються. Але я хочу сказати, що молоді українці – це перше покоління українців, яке живуть на свободі. У мене три вищих освіти, перша історична. Я вам як
людина, яка знає, трошки знає історію України, світову історію, чітко хочу сказати, що зараз живуть молоді українці, це перше покоління українців за багато століть, які живуть на свободі. Це так, як кисень. Ти поки його маєш, ти іноді не цінуєш те, що маєш. От коли не вистачає кисню, зразу всі помічаються, задихаємося. Так і свобода, так і демократія. Поки вона є, ну є собі і є. Займаємо чим хочемо, отримуємо світу, яку хочемо, мандруємо по світу, міняємо професії, які нам до вподоби. Але все ж таки свобода – це величезна цінність. І свобода, ну це не важко її переоцінити, що таке свобода. Я дуже радий, що ми можемо вільно пересуватися, вільно обирати професії, рід занять, можемо поселятися, де ми хочемо. Відповідно, і матеріальні статки так само. Ми можемо зайти в будь-який магазин. Я не хочу переводити в питання, що в нас в молах, магазинах, там, в шопах і так далі. Саме головне, що ми маємо свободу. Якщо ми збережемо свободу економічну і політичну, у нас все буде. Я сподіваюся, більше ніколи не повторяться такі трагічні події, як Голодомор, геноцид, репресії і так далі. Тому хочеться від нової, цієї молодої влади української, яка робить безліч помилок, щоб вони насамперед зберегли свободи демократичні і свободи економічні. Тоді в нас буде все добре. Головне, що я хотів сказати, бережіть себе, будьте вільними, свободними, і ми не пропадемо. Дякую, гарного вам дня. Сьогодні 21 січня 2020 року, на дворі в Києві плюс 6. До нових зустрічей, до побачення.